97, з вами рубрика «Навігатор права». Я її ведуча Світлана Попова. Разом із нами адвокат Ігор Чудовський, який допомагає нам вирішувати ваші юридичні проблеми. Ігоре, вітаю вас. Здравствуйте. Сьогодні, ви знаєте, будемо говорити на достатньо банальну тему, але все ж таки маємо розповісти нашим шановним телеглядачам, якщо наш шлюб дав тріщину і нам потрібно розлучитися, яка процедура? Берете бывшую любимую за руку и идете с ней в РАГС. Написали вместе заявление, сделали последний поцелуй и расторгли брак. Але самое це, якщо ми такі вільні, если у вас нет детей. Да, але якщо в нас є дітки. А если есть маленькие дети, тогда эта процедура переносится в суд. Вам придется прийти в суд парой и сказать перед судьей о том, что брак по таким или иным причинам распался и больше существовать не может. После чего судья, как правило, вас разведет. Но бывают исключения. Например, суд может не расторгнуть брак, если у вас есть детки до 1 года, то есть немовля. Тогда суд, посмотрев, что ребенок еще маленький, вам откажет, потому что и такая норма в законе существует. Так, а якщо нам ще буде треба розібратися, хто з ким буде жити, опіка ще над дітьми має бути. А это уже другие искові требования. І як у нас говорять, это уже друга історія. Тобто так, паралельно ми можемо вести одночасно декілька судових справ. Могу перечислить. Первое – это расторжение брака. Второе – раздел имущества совместно нажитого. Третье – установление места проживания детей. Четвертое – взыскание алиментов. Ого, це халепа із розлученням виходить. Вот это вот отношения, которые практически всегда возникают после расторжения брака. И вот есть норма в законе, которая упростила бы все эти четыре процедуры. Я знаю. Шлюбный контракт. Правильно. Брачный контракт, который изначально предполагает все условия брака. Скажіть, а ще такий момент, якщо кохання пройшло лише з одної сторони, і хтось хоче розлучитися, а хтось лягає, каже ні. Отвечу не юридически. Насильно мил не будеш. Даже при отсутствии желания у второй стороны, суд вынужден будет расторгнуть брак. И поэтому второй стороны удержать в браке вторую половинку фактически прав нет. Дякую вам, Ігоре, що сьогодні розказали нам всі нюанси того, як правильно розлучитися. Але все ж таки, шановні, я бажаю, щоб ваші шлюби ніколи не розпалилися і у вас палало кохання дуже-дуже яскраво. З вами була рубрика «Навігатор права». Мене звати Світлана Попова. Також з нами був адвокат Ігор Чудовський. Напоминаю, боріться за свої права під флагом собственного государства.